Доброго ранку. На інтрі вся важлива інформація станом на цю хвилину. У студії працює Володимир Андрієвський. ДТП у столиці. В одному зі спальних районів розбилася автівка, в якій їхала компанія молодих людей. Водій постраждав найбільше. Удар припав на його бік. Чоловіка затисло в кабіні. Ще двоє дівчат і хлопець теж одержали травми. На місце пригоди одразу приїхало 5 карет швидкої допомоги. Всіх постраждалих забрали у лікарню. Причини аварії з'ясовує комісія. У Києві через літню пічку згорів приватний будинок. На плиті, що стояла біля хати, господарі готували їжу для свійських тварин. Займання сталося вночі, за версією самих власників будинку, через їхню вину. Бо вони не догледіли, як на піч коти скинули картон. Полум'я знищило півхати, пошкодило дах та вікна. Люди у пожежі не постраждали. А от тварини від вогню загинули. Хотіли бути будівельниками, а стали грабіжниками. У Донецьку затримали двох рецидивістів, які зривали жінок золоті прикраси. Міліціонери спіймали їх на гарячому під час пограбування. Правоохоронці почули жіночі крики і встигли наздогнати чоловіка, який відібрав у молодої жінки золотий ланцюжок. Грабіжник повідомив, разом зі своїм приятелем приїхав до Донецька працювати на будівництві. Але роботи так і не знайшли, тому почали заробляти на життя в такий спосіб. Спільники зізналися у скоєнні ще кількох таких злочинів. Йшов на зустріч, оцінював мгновення, зривав і ударився. У цього зломисника, як потім вияснилось, є три епізоди в Ленінському районі міста Донецька, також в Ворошиловському кілька епізодів, в Калінінському. На даний момент встановлюється причастність зломисника к остальним нерозкритим епізодам грабежей на території міста Донецька. У Карпатах рятувальники шукали іноземних туристів. Двоє мандрівників із Бельгії та Нідерландів заблукали в лісі на Говерлі. Пізно ввечері вони зателефонували на гарячу лінію 112. Спецпризначенці аварійно-рятувального загону шукали їх протягом 3 годин. І вже близько першої ночі повернули до спортивної бази, де ті відпочивали. У Тайвані вирує стихія. До країни прийшов уже 15-й цього сезону тропічний шторм. На півдні Тайваню спостерігаються масштабні суви. Зникають цілі гектари лісу. Поселення від цього суву не постраждали. Людських жертв також немає. Італія знову прийшла на допомогу сирійським біженцям. До порту Сираку, що на острові Сицилія, прибуло понад 100 сирійців. Човен біженців помітили у відкритому морі і у супроводі катерів берегової охорони доправили до Сиракуз, де людям надали допомогу. Як повідомляє італійська преса, один з пасажирів човна помер під час втечі. Решта біженців фізично і морально виснажені, однак перебувають у задовільному стані. А влада Бразилії і Мексики вимагають від США пояснень. Обидві країни зажадали, щоб Вашингтон провів розслідування і роз'яснив, чи стежило Агентство національної безпеки за місцевими лідерами – Ділмо Русеф і Енріке Пеньї Нєто. З цим посланням влада Бразилії і Мексики звернулася до послів США у своїх країнах. Інформацію поширив журналіст британської «Гардіан» Глен Грінвальд, який отримав її від колишнього співробітника ЦРУ Едварда Сноудена. У Бразилії заявляють, якщо ці повідомлення правдиві, тоді США є абсолютно неприйнятними. Кольорові забіги набирають світової популярності. Слідом за США, Китаєм та Росією яскраве змагання провели у Колумбії. Це 5-кілометрова дистанція, особливість якої – обсипання учасників кольоровою пудрою. Спортсмени долають білий, жовтий, блакитний, помаранчевий та зелений відрізки дистанції. Тут не важливо, хто добіжить до фінішу першим. Головне – досхочу повеселитися. Завершилося нетрадиційне змагання різнобарвною дискотекою. Це все, про що ми встигли розказати. Бажаю вам вдалого дня, незважаючи на похмуру погоду. І передаю слово студії «Ранку». Дашо, маю надію, на твій настрій погода не впливає.